Колись він був веселим і щасливим, грав на гітарі, але 6 років тому його життя кардинально змінилося. Перед початком відкриття виставки рідні показують ролик про історію Романа Єрипа. Йому 32 роки, у нього є 2 маленьких дочок. В студенческие годы он играл на гитаре. Сейчас он проходит курс химиотерапии, который необходим перед пересадкой костного мозга. Нужно 105 тысяч евро. Собрали около 7 тысяч евро. Но трудно собирать, поскольку сейчас он в Минске, и нужно платить сейчас за его пребывание там. Маючи вдалий досвід 2 попередніх виставок, коли збирали гроші для бійців у зоні АТО, організатори вирішили зробити ще один вернісаж, цього разу мирний. Жизнь продолжается, идут военные действия, но есть конкретные люди, которым тоже нужна поддержка. К сожалению, в данную минуту они не найдут других денег в другом месте, чтобы не обратиться к общественности. Поэтому мы предложили некоторым художникам, и 17 художников сумских, и 3 из Киева откликнулись на нашу просьбу и предоставили работы. Средства от продажи, которые пойдут на эти цели. Свої картини виставили вже відомі художники і молоді таланти. Вартість полотен – від 150 гривень до десятків тисяч. Сума, яку треба зібрати для Романа, велика. Але галерея наша має позитивний досвід. Так, за ініціативи сумської художниці Даші Безкостої, хворої на ДЦП, та київського майстра Бориса Ігеазаряна була зібрана значна сума для лікування Ані Руденко, якій потрібна термінова операція на хребті. Мы проводили здесь выставку благотворительную и мастер-класс, то у нее была очень маленькая сумма. И за каких-то 2,5 месяца она собрала практически всю сумму. Она в воскресенье 23 сентября уезжает в Финляндию. Ну и мы ждем, что через месяц она вернется уже с серьезными изменениями в своем здоровье. Благодійна виставка у Сумському костелі триває. Долучитися до справи, що має врятувати життя, може кожен охочий. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ.